Осінь – час дарувати тепло. Під такою назвою наприкінці жовтня студенти провели у Хусті чергову благодійну акцію. Волонтери казали, що усі зібрані кошти, речі та іграшки для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах і допомогу, направлять, зокрема, у дитяче відділення Хустської районної лікарні. На благодійній акції ми зібрали 11 352 гривні, плюс нам додавалися, там до 500 гривень. Значить, закупили ми 10 комплектів постільного білля, 2 каміни, памперси, соски дитячі, багато такого м'ялочі, що потрібно. Так, що найпотрібніше, найнеобхідніше, все, що нас просили у дитячому відділенні лікарі. Студенти радилися з медиками, що саме потрібно закупити на зібрану суму. Справа в тому, що медикаментозне забезпечення нам дає лікарня, якщо потрібно діток лікувати. Але такі предмети, як памперси, вологі салфетки, предмети догляду – це не передбачено лікарнею для того, щоб за дітьми доглядати. Тому ми завжди звертаємося до волонтерів. Дуже гарно спрацював студентський колектив, тому що вони виконали всі наші прохання. До слова, у лікарні є 2 дитячих відділення, тому допомога направлена в обидва. У відділенні молодшого дитинства, до прикладу, у соціальній палаті наразі знаходяться 2 малюки, яких покинули батьки. Тут вони перебуватимуть ще 2-3 місяці, допоки їх не направлять у будинок дитини. Відтак, необхідні для немовлят речі стануть у нагоді. Занадто приємно, що до цієї акції долучилася молодь. Можемо тільки вітати такі акції, які проводять молоді люди, розуміючи, що треба знаходити якийсь вихід із цієї ситуації, треба допомагати людям. Дуже вдячні всім жителям міста Хуст, всім гостям, хто долучився, студентам. Ми вкотре побачили, що українська нація дуже благородна і завжди вміє допомогти, прийти на допомогу. Світ не без добрих людей і завжди знайдеться той, хто підтримує словом та простягне руку допомоги, кажуть ті, хто допомоги потребує найбільше.